Ідемо далі. В Україні пік захворюваності на грип, ГРВІ та ковід. За даними лікарів, щотижня лише з діагнозом коронавірус шпиталізують по 4 тисячі нових пацієнтів. Чи готові наші медики до можливого різкого напливу важких хворих? Як проходить вакцинація та чи можуть в Україні знову впровадити карантин та маски? Про це нам розповів заступник міністра охорони здоров'я та головний санітарний лікар України Ігор Кужін. Його інтерв'ю далі. Пане Ігорю, напередодні ви казали про те, що ми знаходимося на піку захворюваності по, зокрема, грипу, ГРВІ та ковіду. Назвіть, будь ласка, основні цифри, скільки зараз медики фіксують нових випадків? Якщо подивитися по статистиці, то сумарно з початку епідемічного підйому захворюваності захворіло вже 1,3 мільйона українців. Це більше, аніж минулого року, щонайменше на 40%. Але разом з тим, якщо подивитися по інтенсивності епідемічного процесу, то він трішки більше, аніж в минулому році, лише на 8%. Є певні особливості, і особливості полягають в тому, що це сезон, коли циркулює одночасно як вірус саме коронавірусу, точно також і циркулює вірус грипу і інші респіраторні віруси. Ми будемо спостерігати поступово таку картину переходу від одних вірусів до інших. І поки що, станом на сьогодні, ми фіксуємо те, що в переважній більшості у нас реєструються випадки коронавірусної інфекції. Їх більше, і їх кількість буде досягати піку якраз всередині грудня з поступовим загасанням впродовж січня наступного року. Починаючи з січня, вже почне саме циркулювати вірус грипу, і випадки SARS-CoV-2, вони все ж таки будуть сходити вже на якісь певні мінімальні показники. Від 130 до 150 тисяч людей хворіють, що тижня в Україні. І в середньому ми зараз спостерігаємо те, що госпіталізація перебуває на рівні 4 тисяч випадків за один тиждень. Це багато чи мало? Це небагато. І спроможності системи охорони здоров'я, звісно, що вистачає для надання медичної допомоги. Але разом з тим, тут вартує також сказати про те, що саме госпіталізуються зараз важкі випадки. І, на жаль, але у людей, які мають важкі супутні неінфекційні захворювання, такі як онкологія, наприклад, надмірна вага або проблеми з серцево-судинною системи, в них як грип, так і коронавірусна інфекція протікає в важкій формі. І в них більше ризик померти. Тому, на жаль, але в переважній більшості госпіталізація йде саме таких людей. Чи висока смертність? Смертність серед важких форм, вона є на високому рівні. Тому що, якщо подивитися, знову ж таки, за весь період під сезону цього року, то 343 летальних випадки було зареєстровано в країні. І точно також, на жаль, але померло дві дитини. В середньому це доволі такі інтенсивні і серйозні показники. В переважній більшості саме летальні випадки реєструються серед тих пацієнтів, які не вакцинувались і не мали жодного епізоду щеплень. Тому це ще раз все ж таки воно підкреслює важливість саме проведення щеплення як основного засобу профілактики важкого перебігу. До речі, щодо вакцинації, чи доречно щепитися саме зараз, чи вже запізно, оскільки ми зараз знаходимося на піку захворюваності? Пік захворювання або показники захворюваності не є перешкодою для проведення вакцинації. Вакцинацію можна і треба робити впродовж усього епідемічного сезону. Звісно, для того, щоб мати повноцінний імунітет, після закінчення вакцинації, наприклад, проти грипу, треба ще, щоб пройшло ще щонайменше 2-3 тижні, але разом з тим, щепитися не пізно. Кількість звернень для самостійної вакцинації, враховуючи те, що вакцина проти грипу, вона є лише комерційна, вона є незначною і набагато менша, ніж в минулі і в позаминулі періоди, на жаль. Вакцина проти коронавірусної інфекції, вона точно також є доступна, і вакцинуватись можна в незалежності від того, які показники по захворюваності ви будете бачити. Чи ефективні вакцини, які закупило Міністерство охорони здоров'я, враховуючи те, що, як ми всі знаємо, коронавірус дуже швидко мутує? Стосовно вакцин, то я би тут хотів сказати, що зараз Україна вже не проводить закупівлю вакцин проти коронавірусної інфекції, і останні
остання закуплена вакцина, яка в нас використовувалася, це вакцина CoronaVac, яка вже, по суті, була використана в країні або закінчився термін придатності. Вся вакцина, яка зараз використовується, це вакцина, яка надходить в країну в якості гуманітарної допомоги через міжнародний механізм COVAX. Стосовно ефективності вакцини, то показники по ефективності вакцини, вони не були змінені, тобто вакцина залишається ефективна проти будь-яких штамів. Але разом з тим, враховуючи те, що зараз майже по усьому світі все ж таки домінуючим є штам омікрон, основна рекомендація полягає в тому, що у випадку вибору все ж таки вартує віддати перевагу омікрон-специфічній вакцині. Це та вакцина, яка враховує особливості омікрону і все ж таки більш ефективно захищає саме від омікрон-вірусів. Така вакцина була точно також утримана в рамках механізму COVAX і вона зараз розвозиться по території країни. Запитаю щодо карантину. Офіційно карантинні обмеження у нас були скасовані в країні ще в липні цього року. Чи можливо таке, що наша країна знову повернеться до обмежень? Мало ймовірно, що ми будемо повертатися до таких суттєвих обмежень, які були в нас в ковідні часи. І тому, що прогноз розвитку саме ситуації по грипу і ГРВІ, він є, скажімо так, спокійний не лише для України, але й для європейського регіону точно також. Не очікується циркуляції в цьому епідемічному сезоні якихось особливих підтипів грипу, які можуть уносити велику кількість життів. Станом на сьогодні лише одна область перевищує епідемічний порог. Це Чернівецька область, але я би хотів сказати, що це перевищення порогу, це означає, що в цій області хворіє більше, аніж в середньому там хворіло в попередні роки. Це не означає, що ситуація є критична, або це терміново потребуватиме якихось активних дій. Тобто маски і кольорові карти вже, можна сказати, в минулому? Ні, тому що якщо людина захворіла, або якщо ви відчуваєте симптоми гострих респіраторних вірусних інфекцій, то ви маєте надягнути маску на себе для того, щоб не інфікувати інших. Це правило треба запам'ятовувати, і в тому числі, якщо ви відчуваєте симптоми ГРВІ, і ви прямуєте до свого сімейного лікаря, користуючись громадським транспортом, то маску треба одягати на хвору людину. Але, скажімо так, використання масок в людних місцях, використання масок для здорових людей зараз є неоправданим, і воно не буде рекомендовано як протиепідемічний захід. А щодо тестування на коронавірус, чи охоче зараз українці тестуються? Зараз ми використовуємо два методи тестування. Є в наявності швидкі тести для діагностики SARS-CoV-2 на рівні первинної ланки медичної допомоги. І також для тих пацієнтів, яким це необхідно, може бути проведена ПЛР-діагностика. Розрахунково навіть тих тестів, які є зараз в наявності, їх вистачає до кінця 2024 року. Скажіть, чи готові медзаклади до можливого різкого напливу пацієнтів? Враховуючи те, що дуже багато медзакладів зараз приймають наших поранених з фронту, зокрема? Після початку повномасштабної війни була суттєво змінена і переформатована система охорони здоров'я. І, безумовно, зараз є лікарні, які працюють для обслуговування військових, є реабілітаційні заклади охорони здоров'я. Але разом з тим в нас залишилась певна кількість закладів охорони здоров'я, які працюють на забезпечення готовності до надзвичайних ситуацій. Щонайменше в нас 173 таких лікарні є на рівні країни. І кожна така лікарня здатна обслуговувати щонайменше 200 тисяч того населення, де перебуває ця лікарня. Там є відповідний ліжковий фонд і є необхідне забезпечення для того, щоб надавати максимально швидко ефективну допомогу при масовому потраплянні хворих або постраждалих. Тому лікарні готові і відповідно до навіть цих вимог цього пакету готовності, кожна така лікарня забезпечує незнижувальний запас лікарських засобів, який їй необхідний для забезпечення саме автономної роботи. Тобто лікарня може працювати, обслуговуючи велику кількість населення в автономному режимі без отримання якихось додаткових ліків з центральних складів.
І, напевно, останнє, що в минулому році багато закладів охорони здоров'я, точно також, як і інших об'єктів критичної інфраструктури, стикалися з блекаутами. І ситуація дійсно зараз може повторитися, тому заклади охорони здоров'я впродовж останніх, напевно, 2 років інтенсивно дооснащувалися електрогенераторами. І зараз ми маємо в системі охорони здоров'я трішки більше, ніж 10 тисяч генераторів, для того, щоб заклади охорони здоров'я мали автономію і продовжували надавати медичну допомогу, незважаючи на всі ті виклики, з якими вони стикаються. Тобто можна сказати, що наші медзаклади готові до роботи в будь-яких умовах? Абсолютно. Тоді вам дякую за інтерв'ю. Віримо в нашу перемогу, при тому як над ворогом, так і над недугами. Абсолютно. Дякую.